Право на життя мають не всі, а лише багаті. Бізнесмен Михайло Бродський оприлюднив скандальну інформацію. У своєму блозі він написав, що в Україну завезли вакцину від коронавірусу виключно для VIP-персон. І коштує вона близько 3000 євро. Чоловік переконує, завезли флакони наприкінці минулого року чартерним рейсом з Ізраїлю і під прикриттям дипломатичного паспорта. По имеющейся у меня информации, премьер-министр Денис Шмыгаль и ряд народных депутатов, в том числе и глава профильного медицинского комитета Верховной Рады Михаил Радуцкий, посетили клинику пластической хирургии и косметологии. Но не только и не столько за уколами ботокса, сколько за первой дозой вакцины. Міністерство охорони здоров'я Ізраїлю заперечило, що передавало вакцину для щеплення від COVID-19 українським чиновникам та бізнесменам. Звинувачення у незаконній вакцинації одразу ж спростував згаданий народний депутат Михайло Радуцький та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Вони запевнили, що інформація, яка гуляє в мережі та ЗМІ, не відповідає дійсності. Доручив МОЗ та МВС перевірити інформацію, оприлюднену в ЗМІ, щодо можливої підпільної вакцинації препаратами невідомого походження. Згідно з планом, затвердженим МОЗ, першу партію вакцин отримають лікарі, що працюють на передовій боротьби з COVID-19. Сам буду вакцинуватися власним коштом у другу або третю чергу, коли офіційно зареєстрована вакцина надійде у клініки. Відреагував на скандал і президент Володимир Зеленський. Він звернувся до СБУ з вимогою розібратися у ситуації. Якщо хтось справді додумався таємно та з порушенням закону ввести вакцину для продажу, реакція має бути максимально жорсткою. За контрабанду і контрафакт має бути покарання. Інформація про платні вакцини для посадовців не залишила осторонь юристів та політологів. Вони переконані, якщо влада таємно робить щеплення лише для VIP-персон замість того, аби шукати безкоштовну вакцину для українців, у такий спосіб вона дискримінує людей та порушує їхні права. Государство несет ответственность за здоровье граждан, и вся вакцинация, будь ты президент, будь ты там уборщиком в магазине, либо продавцом, либо водителем, либо юристом, либо врачом, всем вакцина должна делаться одинаково бесплатно. Это мое железное убеждение, потому что государство несет ответственность. И вот эти разговоры о платных вакцинах, я считаю, они в принципе недопустимы. Это очередная попытка государства снять с себя ответственность. Тут есть высокая цена, да, 3000 евро, 2500 евро. Ну, погодьтесь, что для большинства это недоступно, да, для тех, кто хотел бы сделать, например, вакцину от COVID. Якщо ж влада так і не зможе забезпечити українців доступною та легальною вакциною, то окремі люди будуть купувати її підпільно, додають експерти. Якщо підтвердиться інформація з приводу того, що були з Ізраїлю завезені низка вакцин і частина топ-політиків або бізнесменів були провакциновані, це просто буде на показує той факт, що якщо держава мало що робить для того, щоб легальному полі зареєструвати або придбати вакцини, де це можна по світу, да, вакцини від ковіду, то в паралельно, скажімо так, в приватний спосіб це буде робити окремі політики і окремі бізнесмени. І це зрештою буде впливати таким чином, що у нас через, можливо, бездіяльність держави в питанні легалізації вакцин виникне просто ситуація тіньового ринку. Нормальні країни, вони закуповують вакцину набагато в більшій кількості, ніж населення країни, витрачають на це більше коштів, як Канада чи Ізраїль, наприклад. Заради здоров'я нації. Це означає, що Зеленський мав вести особисто переговори з керівниками компаній Pfizer, Moderna, які розробили вакцину, закласти в бюджет відповідні кошти для того, щоб вистачило на все населення. Водночас деякі експерти категорично засуджують дії президента. Кажуть, після того, як за його вказівкою Служба безпеки порушила справу проти клініки, яка нібито продавала незаконну вакцину для посадовців, українці втратили шанс легально убезпечити себе від COVID-19. Адже тепер, імовірно, жодна приватна компанія не захоче постачати нам вакцину. А відтак влада фактично позбавила кожного з нас права на захист власного здоров'я та життя. Краще б він своїм спецслужбам дав би завдання якомога швидше доставити вакцину в Україну, як, наприклад, зробив той самий Ізраїль з тестами, ПЛР-тестами. Але в даному випадку гарант каже про контрабанду
А чи не корисна ця контрабанда? А чому взагалі не дати протилежне завдання спецслужбам? А що у нас важливіше? Кодекс адміністративних правопорушень чи кримінальних, тут залежить від того, яка саме контрабанда. Це гуманізований вантаж чи не гуманізований. А чи у нас Конституція головний закон? Якщо головний закон Конституція, то ти мусиш дістати якомога більше вакцини для своїх громадян в будь-який спосіб. Водночас експерти сходяться на тому, що якщо влада не може легалізувати доступне щеплення від коронавірусу, то вона не повинна позбавляти права кожного з нас на власний вибір. Адже не чиновники, а ми самі повинні вирішувати, вакцинуватися чи ні.